Вы требуете от меня каких-то гарантий. Вы должны нам дать гарантии. Вы. І немедленно, сейчас. Історичний тон Путіна щодо Заходу, а також ультиматум Москви письмово позбавити Україну перспектив членства в НАТО на віки вічні та залишити весь так званий пострадянський простір на поталу Росії зумовили переговорний процес із агресором, що відбувається нині у Європі. Перед консультаціями із дипломатичним десантом Путіна у Женеві державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив, жодних обнадійливих очікувань від переговорів із росіянами немає. Дуже складно побачити реальний прогрес в умовах ескалації, що триває, коли Росія приставила пістолет до голови України, розмістивши 100 тисяч військових біля її кордонів з можливістю подвоїти контингент у короткі строки. Тож питання насправді полягає в тому, чи піде президент Путін шляхом дипломатії та діалогу, або ж шукати конфронтації. Заступник міністра закордонних справ держави-агресора Сергій Рябков, який очолив російську делегацію, перед Женевським раундом напирав. Мовляв, Росія не йтиме на жодні поступки, а всі вимоги Путіна американці мають підписати безумовно. Кадровий дипломат із Москви послуговувався мовою гопника, рідною для путінської зовнішньої політики. НАТО треба збирати манатки та вирушати на рубежі 1997 року. І коли людина говорить подібні речі, то вона їх говорить для того, щоб це обов'язково процитувало і це обов'язково прозвучало. Тобто у мене немає сумнівів в тому, що це постановочні моменти. Росія в даному випадку, на мою думку, грає насамперед на внутрішнього споживача, на своїх громадян, на громадян Російської Федерації. Тобто вона показує, Кремль показує своїм громадянам, які ми сильні. Найбільше побоювань на Заході та в Україні викликає ризик розширення агресії Путіна. Загроза нового, масштабнішого витка війни, яку розв'язала Москва 8 років тому в українському Криму та на Донбасі. Про стримування Путіна паралельно з американсько-російськими переговорами у Женеві говорили під час засідання комісії «Україна-НАТО» у Брюсселі. Будь-яка подальша агресія проти України матиме високу політичну та економічну ціну. Союзники НАТО єдині в підтримці всіх націй обирати свій власний шлях. Про жорсткі санкції проти Росії у випадку загострення війни нині говорять і в Європі, і в Америці. Але чи здатен ризик нових економічних обмежень витверзити Путіна від його імперсько-агресивних планів? Тут буде ефект новизни з одного боку. З іншого боку, ці санкції ще з 15-го року, санкції Заходу, вони вперлися в певну скляну стелю. І навіть захоплення українських кораблів у 2018 році, українських моряків, не спричинили якихось суттєвих санкцій проти Російської Федерації. І навіть обстріл Дефендера, ну, про який британці сказали, що нічого не було, він теж не спричинив подібних речей. Тому я не вірю в ефективні санкції Заходу проти Росії, але це не означає, що їх не повинно бути. Вони потрібні для того, щоб Росія розуміла, що вона не може діяти безкарно. Переговорний марафон із посланцями Путіна у Женеві, Брюсселі та Відні, який триватиме весь тиждень, схоже, покликаний краще зчитувати реальні наміри Москви. Нам важен не ход переговорів, важен результат. Або агресор знижує градус напруги, демонструючи росіянам як перемогу сам факт переговорів зі США і НАТО про так звану стратегічну стабільність. Або використовує ці переговори як виправдання для майбутньої раптової ескалації. Мовляв, ми ж хотіли мирно, але агресивний Захід не бажає. Експерти не виключають обох сценарій. Некоторі точки соприкосновення інтересів будуть обнаружені. І потім наше телевізіння нам розкажуть, що Путін всіх побідив, тому що відвів від Європи угрозу ядерної війни, яка абсолютно, звісно, містифіцирована, яка видумана, висосана із пальця, цієї угрози немає. Собственно, угрозу війни створює концентрація військ на границі з Україною, і цю концентрацію обезпечує ніхто і не хто-либо, а іменно Росія і Володимир Путін. Якщо переговорний марафон Заходу із росіянами зайде в глухий кут, а такий ризик вкрай високий, очікувати від Путіна, який силою прагне відбудувати СРСР, з чим погодився і держсекретар США Блінкен, можна чого завгодно, вважає директор Інституту світової політики Євген Магда. Далі нові провокації не тільки проти України, нові провокації проти країн НАТО. Нова демонстрація сили, нових різновидів зброї тощо. Але сказати, що от зараз
Росія сильна, як ніколи, я не візьмуся. У неї дійсно величезна територія, у неї дійсно потужні золотовалютні резерви, але технологічне відставання Росії все-таки від Заходу помітне. Американсько-російські переговори в Женеві тривали майже 8 годин. Посланець Путіна Рябков оцінив їх як складні, ще раз озвучивши вимогу Росії до Сполучених Штатів припинити укріплення східного флангу НАТО. Очільниця американської делегації Венді Шерман заявила, дослівно вимог росіян США не виконуватимуть, а політика відкритих дверей Альянсу непорушна. Діалог Москви із НАТО у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі запланований на 12 січня, а далі у Відні з росіянами говоритимуть під час засідання постійної ради ОБСЄ. За переговорним процесом пильно стежать і китайці. Вони будуть вести переговори з тим, хто виграє в переговорах Росії і Заходу. Тобто Китай себе поводить як фіналіст, вони відчувають свою економічну потужність і незалежність від результатів виборів. А в Росії є тільки незалежність від результатів виборів. Тоді як її валовий внутрішній продукт в глобальному сенсі він є мізерним. Чого про Китай не скажеш. Тобто Росія може надувати щоки, а Китай тим часом буде за її спиною, я думаю, готувати свій комплекс заходів і пропозиції стосовно гарантій безпеки, які будуть іншими, на відміну від російських. В американських медіа переговори між Заходом і Росією, яких Путін домігся шантажем, вже називають найвизначальнішими з моменту розпаду СРСР. Однак що саме вони визначать і чи готовий Захід протистояти Москві не тільки на словах, а й за необхідності на ділі, змусивши Путіна нарешті забрати манатки з України, ще належить дізнатися.